Hyundai Santa Fe, замена колодки ручника. В першу чергу знімаємо колесо, потім відкручуємо супорт. Один болт і другий на 14. І знімаємо супорт. Потім беремо фігурну отвертку і відкручуємо два болта. Потім беремо молоток, обстукуємо тормозний диск і знімаємо. От наші колодки ручника. Будемо їх знімати. В першу чергу нажимаємо на ці пружинки, які прижимають колодки до корпуса. Нажимаємо і провертаємо штирьок, щоб витяг. Так само в другу сторону. Потім є тут внизу регулятор, який розводить колодки. Регулятор колодок, в общем, ручника. Беремо так плоскупцями і відтягуємо в сторону, щоб він відійшов. Все, він у нас знявся. Тепер можна зняти пружинку. Зняли ми пружинку. Будемо знімати тепер цю пружину. Все, зняли колодки, беремо нові і будемо встановлювати. От наші колодки нові. Намного лучше, ніж наші. У нас один метал. Будемо встановлювати.
Беремо нову колодку і встановлюємо першу задню колодку. І кріпимо держатель сюди. Чіпляємо пружинку, чіпляємо за другу колодку пружинку. І натягуємо. І чіпляємо так само унизу, отут цю кріплення, держатель. Все, встановили держатель колодки теж. Зверху пружинка стоїть. Будемо тепер встановлювати нижню пружинку. Чіпляємо спочатку за один край, потім за другий. Тоді беремо регулятор, обов'язково помазати. Все. І будемо тепер брати і ставимо барабан і регулюємо через отверстие спеціальне, розводимо колодки. В тормозному диску є спеціальне отверстие, через яке будемо регулювати отверткою. Встановлюємо наш диск. І закручуємо два болтика. Так, тепер будемо регулювати. А вот наша регулировка. Все. Оце крутимо і буде розводити колодки у нас. Будемо регулювати. Так, подрегулировали мы колодки, устанавливаем специальный колпачок резиновый на свое место. І будемо встановлювати
на місто супер. Болтики мажемо. Зажали супорт, будемо встановлювати колесо на місто. І зажимаємо. Встановили колесо, провіряємо, як вращається свободно. Тепер треба перевірити, чи правильно відрегулювали ручник. Беремо, підтягуємо всього на один щелчок і дивимося, як держить. Вже на одному щелчку держить. Все правильно відрегулювано. Опускаємо, зажимаємо колесо. Колесо зажали. Приступаємо до другої сторони. Відкручуємо колесо тут. Відкручуємо так само верхній болт і нижній, ключиком на 14. Відкрутили болтики супорта, будемо знімати його. Так само відкручуємо два болтика і хрест отвор. Зняли диск тормозний, знімаємо держателі, які прижимають колодку. І один, і другий. Зняли ми держателі колодок, беремо, підтягуємо колодку назад, щоб у нас освободився регулятор ручника. Так, зняли. Знімаємо нижню пружинку. Все, відтягуємо цю колодку і знімаємо колодку. Будемо встановлювати нові. Так само тут чистимо, мажемо і встановлюємо. На колодке буде і
Все, встановили регулятор, який розводить ці колодки. Будемо встановлювати тормозний диск. Установили тормозний диск, закручуємо два болтика. Все, тепер потрібно відрегулювати розводку колодок ручника. Відрегулювали ручник, устанавливаем на место суппорт. Так, зажали ми суппорт, будемо встановлювати колесо. Опускаємо і зажимаємо. Отрегулировали повністю ручник, зажали колесо. Робота зроблена. Кому було полезне відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал.